Шестирічний хлопчик, який випав з балкона 5-го поверху, поки не отямився. Про це Суспільному розповів директор Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні Юрій Борзенко. Динаміка є позитивна, але дуже-дуже мала динаміка, і стан зберігається важкий. Дитина в комі і знаходиться на штучній вентиляції легень. Ми надіємося, що його мізок буде встановлюватися. Різні в реанімації не перебувають, але його посіщають при можливості їхньої. Дитина з родини переселенців, які не перебувають на обліку соціальних служб, розповіла Суспільному речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Подія кваліфікована за статтями 15 та 115 «Замах на вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі дитина перебуває в лікарні, слідчі дії тривають. Нагадаємо, шестирічний хлопчик, граючись удома з іншими дітьми, впав на піддаща магазину з відкритого балкона п'ятиповерхівки. Сталося це 15 березня у Вознесенівському районі Запоріжжя.